Вітаю в ефірі «Акценти». Синоптики прогнозують Україні теплу зиму з короткочасними зниженнями температури через арктичні вітри. Проте на всіх рівнях обробляють всі можливі в умовах війни сценарії. Йде активна підготовка до опалювального сезону і в Запоріжжі. Про те, що встигли зробити, що належить встигнути, поговоримо з моїм гостем. В студії «Акцентів» заступник міського голови Віктор Гординський. Вітаю вас, пане Вікторе. Доброго вечора. Отже, вже можна сказати, що зима буде непростою. Як Запоріжжя готується до цього? Так, дійсно, саме з початку ще підготовчого сезону, а це було ще в квітні, як тільки закінчився попередній сезон, і вже концерн міські теплові мережі, керуючі компанії, департамент житлово-комунального господарства міста Запоріжжя вже почали планувати план підготовки і опрацьовувати деякі питання. Саме по-перше, з цим ми стикнулись, то це ж дійсно був військовий стан. Це обмеження по часу. І на початку підготовчого сезону це дійсно було і визивало деякі складнощі в цьому процесі. Але потім вже ми змогли підстроїтись, виправити, зробити певні перепрофілювання і вже вийшли на дуже гарний робочий стан. І найголовніше питання саме до підготовки опалювального сезону – це дійсно стало питання газу. Тому що від початку військової агресії Російської Федерації це питання взагалі було, мабуть, номер один. Тому, незважаючи на все це, усі ті заходи, які ми запланували, ми почали їх виконувати. Дійсно, що стосується підготовки до початку опалювального сезону, це перша інформація була про зменшення обсягів газу, доведених до громад майже на 10-15%. І в зв'язку з тим ми також впровадили деякі заходи на території міста Запоріжжя. І саме це стосується і гарячої води, і інших. Тому в повному обсязі ми розпочали. Станом на сьогодні рівень підготовки до опалювального сезону по концерну міській тепловій мережі в середньому відповідає на рівні десь 86%. Нам вдалося за цей час відремонтувати майже 15 кілометрів зовнішніх мереж. На балансі концерну міській теплової мережі станом на сьогодні 61 котельня. Майже 54 з них вже підготовлено. Якщо розподілити по типу палива, то це 52 газові котельні, які працюють на газу. І 9 – це вугільні котельні. Це менше по розмірам котельні. Це в школах, в дитячих садочках тощо. Тому, якщо вважати по всім пунктам пройтись, то можна сміло сказати, що майже 86% рівень готовності. Стосовно інших підприємств, таких як комунальне підприємство «Водоканал», також розроблялись певні заходи, вони на сьогодні реалізовані майже на 85%. Це і ремонт зовнішніх мереж водопостачання, і ремонт зовнішніх мереж каналізації, промивка мереж, підготовка наших водоочисних споруд тощо. То ми можемо вважати, що останній етап підготовки – це підготовка наших внутрішніх будинкових мереж, а це саме привілегія ОСББ, привілегія керуючих компаній. І майже на сьогодні вже ми, до речі, хочу відмітити, що лише в цьому році особисто виконуючий обов'язки міського голови пан Анатолій Куртів особисто ревізує усі наші котельні міські теплові мережі. І ми проїжджаємо, дивимося, в якому стані рівень підготовки, спілкуємося з персоналом. І хочеться відзначити, що персонал в дуже гарному настрої. Роботи усі, які були заплановані, виконані. І я вважаю, що дійсно, якщо все буде гаразд, а ми сподіваємося, що все буде гаразд в місті Запоріжжя, незважаючи на все інше. Тому ми вважаємо, що стан підготовки йде по плану. Взагалі, підготовчі роботи на котельнях, вони розпочалися вже після відключення гарячого водопостачання у Запоріжжі. Можливо, технічно якось цей момент вплинув на процес підготовки? Так, дійсно, як я вже зауважив, що саме завдяки той інформації, що буде зменшити обсяги газу, і, мабуть, було прийнято рішення стосовно по намірам у відключенні від гарячого водопостачання, розробляться ще всі необхідні протокольні доручення, поручення, там все інше, технічна база, то дійсно це нам дало можливість виконати ті роботи, які майже протягом останніх 20 років взагалі ніколи не відбувались. До речі, от на таких крупних котельних, на прикладі
котельні на Хімова. Там вдалося відремонтувати центральний трубопривід діаметром від 500 до 700 мм, який майже 20 років ніколи не було технічної можливості його відремонтувати із-за того, що була постійно працювала котельня. Тому ми вважаємо, що рівень підготовки саме до опалювального сезону в цьому році буде трошечки, мабуть, краще. Ви сказали, що вже 85% з об'єму роботи вже зроблено. Це завжди так у цей період? Тобто встигаєте за графіком? Да, відповідно, дійсно, ми йдемо по графіку, незважаючи на все. Розпочали з котельні, котельні працювали. Наразі залишились деякі питання по зовнішнім мережам. Після виконання гідравлічних випробувань саме знаходять ті руйнування на мережах, їх устраняють. Також хочу вибачитись перед мешканцями міста за неудобства, які внаслідок цих ремонтних робот утворюються по місту. Це, по-перше, земельні роботи, але це дуже важливе питання. І я впевнений, що саме взимку ми будемо вдячні всім співробітникам концерну міській теплової мережі за ті роботи, які вони виконали в міжсезонні. Ну, враховуючи все вище сказане, проблеми, можливо, там з газом, які нас очікують взимку, які теплові норми діятимуть в квартирах запоріжців, якою має бути мінімальна температура? Так, дійсно, знову ж таки, в зв'язку з питанням по газу, були деякі і в Верховній Раді, і на засіданні міністерств обговорення стосовно зменшення температури перебування в кімнатах, в наших квартирах, але це рішення не набрало чинності, і усі норми, які діяли минулого року, вони також залишаються і на цей опалювальний сезон. Тобто ніяких зменшення температур ми не отримали, і в зв'язку з цим ми готуємося саме на ті температурні режими, які були і в минулому році. Це в кімнаті на рівні 18 градусів, дитячі садочки до 20 і лікарні, по деяким питанням, в залежності від напрямку їх діяльності, 20-25 градусів. А якщо буде показник нижче норми, що з цим робити, куди звертатися? Як завжди, система в місті Запоріжжі ніяк не змінилась. У нас функціонує контакт-центр 1580, і усі заявки стосовно якихось проблемних питань у сфері життєдіяльності міста, у сфері житлово-комунального господарства, прошу звертатися до контакт-центру. Є дуже гарна взаємодія між усіма крупними керуючими компаніями і на голів ОСББ через департамент житлово-комунального господарства також маємо комунікацію. Тому із цього приводу також звертатися на 1580. Заявка буде потрапляти до концерну міської теплової мережі і разом з тою керуючою компанією, яка обслуговує будинок, чи це ОСББ, буде виконуватись акт обстеження, фіксація температурних режимів. І якщо дійсно це буде підтвердження, то в рамках діючого законодавства буде виконаний перерахунок. А коли планується запустити тепло, за яких умов? Можливо, ці умови змінилися, якщо показники в квартирах ні? Ні, насправді постанови і розпорядчі документи також ніхто не змінив. І як і минуло, і попередні часи при середній температурі не вище, ніж плюс 8 градусів, протягом 3 діб на 4-ту добу, відповідно до законодавства, повинен бути запуск опалення. Тому і в цьому році ми плануємо так само. Десь на сьогодні це можна прогнозувати на якесь число, але це довготривалий прогноз, тому я не буду брати відповідальність. Так. На одній з нарад в міськраді розглядали такий найважчий з усіх можливих варіантів – це повна відсутність тепла і світла. Звісно, ситуація гіпотетична, але ми воюємо дуже з цинічним ворогом, тому маємо готуватися про всяк випадок і до такого. Який план? Так, дійсно, незважаючи на всі можливі розвитки собиті по місту Запоріжжя під час цього опалювального сезону, ми розглядали і декілька варіантів від таких більш ймовірних при зменшенні тиску газу, при зменшенні обсягу газу, так? І зазвичай ми вимушені розробляти якийсь алгоритм дій в разі повного відсутності і газопостачання, і електропостачання. Для цього у нас розробляється план, він майже на виході. Сьогодні така концепція, що у нас по місту Запоріжжю працює
107 територіально-інформаційних центрів. Це на базі наших основних шкіл. І ми вважаємо, що саме через ці центри буде надаватися інформація стосовно розташування пунктів обігріву. Як це буде робитися? Концепція така, що у нас в 1783 будинках, житлових будинках наявні найпростіші укриття. Це ті приміщення, які розташовані нижче, ну це підвали майже, так? І відповідно в цих приміщеннях температура буде вища, ніж зовні, так? І за базу ми взяли ці приміщення, а також можливість і наявні приміщення різної форми власності, від комунальної до приватної, ті, які мають відокремлену альтернативну котельню. Це є такі невеличкі магазини, наприклад, там як наші сітєві, в них є в деяких газові котельні, в деяких пілетні котельні. Зараз ведеться перемовини з власниками для того, щоб в крайніх таких от заходах застосовувати саме їх приміщення в качестві пунктів обігріву. Також розглядається і приміщення наших підприємств, це і палаци культури, і, по-перше, це також наші лікарні, дитячі садочки. Тобто вся остання інформація, коли вже це буде найближчим часом зведена в єдиний алгоритм, і ми зможемо її презентувати, я впевнений, що буде порозуміння усіх мешканців міста. Дійсно, є така деякі середства масової інформації, телеграм-канали там розпростовують інформацію стосовно евакуації, але, на жаль, дійсно усі ті, ми розуміємо, по-перше, що якщо стане така ситуація, да, то певна категорія граждан, які будуть мати можливість виїхати з міста Запоріжжя, вони це зроблять і будуть шукати, чи знімати в оренду приміщення в інших регіонах, чи поблизу в наших сусідніх територіальних громадах. Тому саме в розрізі от евакуації це і малось на увазі. І якщо дійсно стане питання евакуації населення, це буде взаємодія з військовою адміністрацією і з Києвом, як ми бачили це, на жаль, на прикладі і міста Маріуполя. І, до речі, при спілкуванні саме з містянами Маріуполя, коли вони приїжджали, вони розказували нам про усі ті складнощі, з якими вони столкнулись під час опалювального сезону, під час зими. І саме по їх прикладу ми також за основу взяли деякі алгоритми, деякі варіанти. І, до речі, дійсно, якщо казати про приватний сектор, у нас в місті Запоріжжя багато приватного сектора, тому ми також рекомендуємо, щоб в кожному будинку було як мінімум декілька альтернативних засобів опалення. Якщо там газ, то повинно запасатися дровами, запасатися електричними обігрівачами. І якщо казати про приватні будинки, також, мабуть, не зайвим буде наявність генераторів, хоча б один на два будинки з сусідами, щоб була можливість якогось електропостачання в разі відсутності повного електропостачання в місті. До речі, по усім лікарням ми майже укомплектували генераторами. І об'єкти соціальної сфери, там, де буде територіальні інформаційні центри, там, де є вже так, і там, де ми бачимо в майбутньому, відповідно до нашого алгоритму, наявність теплових пунктів. Тому дрова, вугілля, це ніхто не відміняв, це потрібно робити. Також для приготування їжі, і не зайвим буде її налічя буржуйок так званих, тому що саме в Маріуполі їжу готували на буржуйках на вулиці, в разі, коли було відсутнє опалення і світло по місту. Тобто територіальні центри, вони будуть і пунктами обігріва, так? І в них буде міститися інформація щодо інших пунктів обігріву, так, у бомбосховищах. А так, ви не підраховували, скільки оці всі пункти обігріву можуть вмістити людей? Ну, приблизно. Дійсно, ми скажемо тут цю цифру, коли ми вже кінцево будемо розуміти, тому що на сьогодні ми ще не маємо повної інформації від саме приватної власності. Є деякі підприємці, які самі надають свої приміщення для пунктів обігріву, тому остаточної цифри ще нема. Я знаю, що Запоріжжя має домовленість із USAID щодо надання місту 24 мобільних котелень, завдяки яким можна буде опалювати медзаклади. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт? Чи так, дійсно, цей проєкт – це взаємодія з військовою адміністрацією Запорізькою в рамках цієї програми для міста Запоріжжя.
Взагалі програма там трошки більше, по-моєму, 34 чи 32, але для міста дійсно це 24 модульні котельні. І ми вже визначились усіма медичними закладами, де можливо їх застосувати. Станом на сьогодні відбувається тендерна закупівля по цій організації. І, на жаль, ми ще не знаємо технічних показників саме для розташування і під'єднання цих котелів на території міста Запоріжжя. Але минулої наради виконуючий обов'язки міського глави Анатолій Куртів дав доручення створити робочу групу з представників концерну «Міські теплові мережі», комунального підприємства «Водоканал», з департаментом житлово-комунального господарства, також з запрошенням представників Запоріжжя обленерго стосовно місць розташування цих котелів саме на території лікувальних закладів. Тобто тому, це саме для медзакладів? Вони так, це саме для медзакладів, тому що ми всі розуміємо, що це буде один із найголовніших пріоритетів під час військових дій, які сьогодні відбуваються. І ми також бачимо, що оказання першої медичної допомоги для населення – це найголовніший пріоритет взагалі. Ну, на всі не вистачить. Там, де є генератори, будуть генератори, так? Чи як це буде відбуватись? Ну, будемо максимально покривати територію, так, в залежності також і від кількості мешканців, які може прийняти ці лікарні взагалі. Тобто, опрацьовуємо це питання. Ви вже трішки сказали, як підготуватися. Можна трішки детальніше для запоріжців. Що можуть зробити містяни для того, щоб зима пройшла максимально комфортно для них? Ну, дійсно, хочеться зауважити, що дуже багато нас всіх лякають і з усіх боків. Але станом на сьогодні ми бачимо із основних офіційних істочників, що майже 14 мільйонів кубів газу заповнено наше газосховище в Україні. Тобто ще трішки, і це ті обсяги, яких буде достатньо для того, щоб пережити взагалі весь опалювальний сезон. Найголовніша проблема – це дійсно буде, якщо в разі влучення ворожих снарядів і в газопроводи, в електроподстанції, як ми це бачили минулого тижня в Харкові. Це дійсно відразу виводить з ладу дуже велику кількість інфраструктурних об'єктів, і це водопостачання, і теплопостачання, і так далі. І ми розуміємо, що дійсно без електрозабезпечення взагалі нічого зробити станом на сьогодні, мабуть, і не можна. Тому я вважаю, більше треба приділити увагу саме електрозабезпеченню, саме резерву електрозабезпечення. І саме з цього виходу ми продовжуємо також закупати генератори і для комунального підприємства «Водоканал», для того, щоб забезпечити другий, третій рівень підйому питної води по місту Запоріжжя. І також опрацьовуємо питання станом на сьогодні по закупівлі великих генераторів для наших ДВС-станцій першого підйому і в комплексі з концерном «Міські теплові мережі» також, щоб хоча б декілька мобільних генераторів були в місті для того, щоб локально можна було переміщувати в залежності від тих чи інших руйнувань. Тому стосовно будинків, так, дійсно, мабуть, не зайвим буде і запастись якимось електричними душиками, але невеликої потужності, тому що ми розуміємо, якщо усі мешканці на 100% включать одночасно велике навантаження на електромережі, то, на жаль, це приведе до виходу з ладу спочатку внутрібудинкових мереж, а потім і вже кабельних мереж до трансформаторних подстанцій. Це дуже буде дійсно велика проблема. Тому прошу з порозумінням всіх відноситися. Найголовніше, щоб це було, а застосовуватися вже в разі необхідності, по мірі, як то кажуть, по мірі постачання проблем. У приватному сектору, мабуть, трішки простіше буде обігрітися, ніж в квартирах, так? Дійсно. Там автономні котли і... Да, я впевнений, що більшість населення ще має так звані печі домашні на вугіллі. Тому треба зробити обов'язково ревізію, перевірити це все. І в зв'язку з тим, що наступний опалювальний сезон нас чекає з такими, як кажуть, більшою кількістю вогнища, то
обов'язково треба соблюдати техніку безпеки. І, мабуть, для приватних будинків буде обов'язково, щоб в будинку був вогнегасник і не один, тому що саме вогнегасники під час чрезвичайних негод рятують життя, а це найголовніше. Ну, будемо сподіватися, що зима все ж таки не буде такою складною, і ці гіпотетичні варіанти ми не будемо реалізовувати. Дай Боже. Дякую вам за те, що завітали в акценти, що розповіли про підготовку Запоріжжя до опалювального сезону. Заступник міського голови Віктор Гординський був гостем сьогоднішніх акцентів. Тож чекаємо зиму, зберігаємо спокій та пам'ятаємо про економію енергоресурсів. Залишайтесь в компанії телеканалу МТМ і побачимось.